подію в рамках сьогоднішньої зустрічі фестивальної, де буде представлення книжки німецькою мовою, яка називається «Буковинсько-Галицький літературний шлях». Авторами цієї книжки є професор Чернівецького національного університету Петро Рихло і німецька художниця і громадська діячка Гельга фон Льовегніх. Проєкт народився в 2016 році, народився, до речі, в наших краях, в Бучачі, під час святкування Днів Пінзеля і відкриття пам'ятника погруддя Агнону. І от, власне, в червні 2016 року на церемонії відкриття пам'ятника Агнону зустрілися Петро Рихло, Гельга фон Льовегніх, Віктор Гребеньовський, який був таким локомотивом фестивалю Дні Пінзеля в Бучачі. Ну і я там був. І, власне, тоді народилася в розмові з колегами, народилася ця ідея розпочати проєкт популяризації творчості і постатей письменників, які своїм народженням і життям пов'язані з Поділлям, з Тернопільщиною, ну і загалом з Галичиною, з Буковиною, шукати кошти на встановлення невеличких пам'ятників цим людям в наших краях. І, власне, за сприяння пані Гельги фон Льовегніх і посольства Федеративної Республіки Німеччина в Україні вдалося знайти певну суму коштів. І вже наступного року, в квітні 2017 року, в Чорткові було відкрито пам'ятник Карлу Емілю Французу, уродженцю міста, і німецькомовному класику, творчість якого ще досі далеко не вся перекладена на українську. Ми гадаємо, що це і сприятиме зацікавленню читачів його творчістю. Наступним кроком в цьому проєкті було встановлення пам'ятника Сомі Моргенштерну, так само німецькомовному письменнику єврейського походження, який народився в Будзанові тодішньому, Требовлянського повіту. Ну, і черговий третій пам'ятник – це Герман Кестен, німецькомовний видатний письменник, президент німецького пен-клубу, лауреат численних премій. Ну, власне, він єдиний достойний був такої великої слави у себе на батьківщині, а народився у нас під Волочиську, і, власне, під Волочиську на історичному будинку було встановлено меморіальну таблицю з портретом Германа Кестена. Ну, і в сьогоднішній презентації згадаємо також Олександра Гранаха, який народився в Роденківському повіті в селі Вербівці. Там також встановлено пам'ятник йому. Гранах більш відомий як театральний актор і голівудський актор, але він залишив по собі прекрасні спогади про покуття, Поділля, про своє дитинство. І в тих спогадах є сторінки, які також пов'язані з Тернопіллям. Ну, скажімо, маленький Шайко Гранах почав працювати як пекарчук в Заліщиках. І він описує Заліщики кінця 19 століття, початку 20 століття. Ну і згадаємо також і Великого Агнона, який народився в Бучачі. Ну, власне, через те, що проєкт «Буковинсько-Галицький літературний шлях» народився саме в Бучачі, біля пам'ятника Агнону, під його зіркою, так би мовити. Ну, і згадаємо перекладачку цих творів, Галину Петросиняк, яка зараз мешкає в Швейцарії, продовжує працювати над творами німецькомовних письменників. Згадаємо її заслугу в тому сенсі, що, власне, вона перекладала і спогади Соми Моргенштерна, і спогади Олександра Гранаха. І тому вона також заслуговує на визнання, як людина, яка робить для нашого читача більш доступною і зрозумілою цю літературу.